Вітаю, котики! Ми з наймилішим котом у світі прийшли сьогодні до вас, щоб разом протестувати Charlotte Tilbury, палетку тіней. Тональний, деякі дюпи на цей бренд, знахідки, антизнахідки і неймовірної краси хайлайтер від She Glam. Тож, якщо вам цікаво подивитися, що ми для вас підготували і як створювався цей образ, бажаємо приємного перегляду! Так, друзі, сьогодні понеділок, а це значить, що? Що Маша збирається до психотерапевта. У мене досі період, коли я ніяк не можу зібрати себе докупки, і будь-які дії насправді дуже важко даються. Тому, як бачите, я до вас прийшла, у мене знову голова мокра, я її тільки помила, я її не вкладала, поки будемо фарбуватися, вона там підсохне. Загалом, дуже важко змушувати себе креативити, щось, жити життя, коротше. Я постійно кажу, що нам то треба, що ми не маємо права розклеюватись, але це такі гасла, які, напевно, когось можуть змотивувати чи надихнути, але, звісно, я сама не кожен день можу підтримувати те, що сама кажу вам, бо хочеться інколи прямо розвалитись, і цей період продовжується у мене вже тижні два, напевно. Звісно, я сьогодні це з психотерапевтом буду обговорювати, але тим не менш я вирішила, що в такому стані ліпше подати такими маленькими кроками, не вклали те волосся, прийшла я до вас мокрою головою, нічого страшного, немає настрою, нічого в процесі там під час відео з'явиться. Я це до того, що якщо ви відчуваєте себе як шматок лайна, це окей відчувати себе як шматок лайна. У нас зараз з вами таке несеться, таке коїться, що дивно себе відчувати інакше, і маленькими кроками, друзі, все потроху буде. Якщо вам прям зовсім важко, ви лежите і думаєте, що як змусити себе піти поїсти, бодай. Маленькими кроками тримайте в голові це, що від нічого не робиться, нічого й не робиться. Можна, бодай, спробувати, і воно далі саме якось піде. Я дуже часто їжу до свого психотерапевта саме чогось в цій футболці. Це мерч Стерненка. І коли я її надягаю, мені прям хочеться робити якісь діла. Не знаю, як це працює, напевно, якийсь такий мій одяг, який налаштовує, фокусує, налаштовує. І я сьогодні вирішила не зраджувати свої традиції, знову надягла цю футболку і думала, що ж таке намалювати собі на мордягу, щоб пасувало до кольорів і намиста, і футболочки. І згадала, що в мене є палетка, яка плюс-мінус якраз в цих кольорах, і на каналі я вам її не показувала. Це у нас палетка від Charlotte Tilbury. На каналі ми з вами вже тестували тональний засіб від цього бренду, але палетку я вам ще не показувала. У мене палетка називається Walk of No Shame Luxury Palette Color Coded Eyeshadows. Тут всього 4 відтінки в різних формулах. На 4 рефіли 5,2 грами продукту, в принципі, це навіть багато. Хочу одразу відмітити, що найгарніший рефіл, який називається Pop, вже замилений. Мені здається, що якщо ви маєте з 4 рефілів один лише такий, як прикрашалочка, рефіл, який хочеться постійно мазюкати, то, звісно, хотілося, щоб він не був замилений, а він важко набирається, я не так багато нею фарбувалася, щоб рефіл був в такому стані, тільки не намагалася мазюкати палетку на себе. Мені настільки не подобався макіяж, що я навіть його вам не фоткала. Тут є пігментація, все ок, але, можливо, це просто не моя історія, я не цільова аудиторія Charlotte Tilbury. Я навіть коли на руку свочу, то не маю цього вау-ефекту. Тим паче за ту вартість, яку хоче Charlotte Tilbury, за таку масіпусічну палетку, хоча б грамовка тут адекватна, але палетка розміром з мою долоньку. Це все от
Я щось собі по фото в інтернеті уявляла, що палетка має трошки бути побільшою. Принаймні, рефіли зручного розміру, і якщо у вас навіть довгий манікюр, ви можете набирати рефільчики, та це не робить її якоюсь ваушною. Називається «Відео ще тільки почалося, а я вже обговнила ту палетку». Ну, я не хочу вам казати речей, які я не бачу в якійсь косметиці, навіть якщо це щось, що на хайпі. Якщо мені не подобається, я вам так і буду говорити. Так само у мене насклався меч з тональним засобом Airbrush Flawless Foundation від Charlotte Tilbury. Відтінок у мене 5-й Neutral. Так, де вироблений цей тон? Так само в Італії, як і палетка. І тут навіть не проблема, що він мені об'єктивно затемний. Це абсолютно не мій відтінок. Для мене він прям, ну, дуже засмаглий, як автозасмага виглядає. Звісно, мені треба його використовувати за джастером. Заявлено, що формула має бути довготривала. Stays all day and night. І я вже сказала, що справа не в відтінку. Саме поводження тону на моїй шкірі так само не робить мені вау-ефекту, як і палітра тіней. Я скільки не намагалася тестувати тон, от немає з першого дотику такого прям вау, щоб я сказала, що моя шкіра стала краще після нанесення тону, аніж вона була до. Так як оригінальної Charlotte Tilbury в мене більше немає, я вирішила притискати дюб на неї від W7. Можу сказати, що мене дійсно зацікавила оригінальна палетка для обличчя, але вона коштує якихось захмарних грошей, ще більше, ніж палітри для тіней, господі, палітри для очей. І я, напевно, навіть якби мала ті кошти, десь там 3000 з гавком гривень, я б не витратила на палітру для обличчя стільки грошей, бо це неадекватно. Це такий уже люкс-люкс, який, напевно, guilty pleasure для багатих. В плані дюпу від W7, мені здається, що тут якість, ну, не шарлоттина, бо на палітру для обличчя від Шарлотти схвальних відгуків прям дофіга і більше. А W7 я от отримала, я її дуже сильно хотіла, бо мені здавалося, що, ну, хоч не однакова якість буде, але хоча б щось, та? Тут нормальна палетка, я вам її на каналі вже неодноразово демонструвала, ми з вами її тестували. Вона не погана і не хороша, вона просто нормальна. Вона точно не коштує 500 гривень, мені здається, я її за 450 брала чи щось на кшталт того. І навіть 450 – це для неї забагато. За гривень 250 – о! Я б тоді казала, що це просто знахідка. Просто вона не коштує тих тої вартості, яку мейкап на неї поставив. Я знаю, що W7 в Британії значно дешевший, аніж нам його продають в Україні, тому, можливо, просто за ту вартість, що у нас, вона не вартує своїх коштів, а в Британії це була б знахідка. Знову принесла вам помадку від Rare Beauty, бо це дюб на відтінок Pillow Talk. Славнозвісний, всіми обожнюваний Pillow Talk. Оригінал я так само не пробувала. Rare Beauty відтінок Humble, що в мене з голосом. 3,5 грами помадки. Вироблена вона в Італії. Помада дуже цікава своїм футляром. Люксовий люкс. Тут механізм, прикольно відкривати-закривати. Відтінок такий ідеальний рожевий нюд, який не занадто барбі, не занадто коричневий. Мені здається, що, спробувавши Humble від Rare Beauty, я тепер розумію, чого Pillow Talk такий популярний, якщо це одне й те саме, а по фото в інтернеті то дійсно дуже схожі по відтінкам помадки. Це такий рожевий нюд, який підійде всім і на різних типах обличчя, на різних типах шкіри. Буде розкриватися відтінок або трошки більш в рожевий пітон, або трошки більш в коричневий, але пасувати буде всім. Тему дюпів закрили. Ще притискала рум'яші від Кайлі, бо вже не знала, в яке відео їх додати. Це, певно, лімітка була до Дня Святого Валентину. Крім Blush Stick. Відтінок такий прикольний, 728-й, Make Him Blush, змусь його зашарітися. Вироблені рум'яна в Кореї. Я не знаю, чи вся косметика Кайлі виробляється в Кореї, підозрюю, що ні. Більшість виробляється в Америці, але оці рум'яшки,
Вони нічим не пахнуть, вони дуже-дуже гарні. Підозрюю, що Кайлі це не сильно дешево. Але я ними користуюся, у мене рука до них тягнеться. Вони не рідкі, вони не занадто сухі, вони тої консистенції, коли вам дуже легко ними працювати. Відтінок шикардосний, от як пілоток, тут не занадто багато холоду, не занадто багато тепла, вони такі нейтральні і пасуватимуть, мені здається, будь-кому, як ви будете на тон то наносити, так і на голу шкіру, формула розподіляється казково. І те, що ви дуже просили додати в наступний огляд, коли я вам показала в сторіс в інстаграм, це моя покупочка з магазину Вродлива, хайлайтер від She Glam. Колаборація з Тімом Бертоном, Труп нареченої, це мультфільм його відомий, Beaming Butterfly Highlighter, 5,2 грами продукту, пакування, відвал всіх можливих місць. Для поціновувачів Тіма Бертона, його творчості, мені здається, навіть якщо ви не полюбляєте кольорових хайлайтерів, ви маєте це мати в колекції. Бо дійсно це приємно тримати в руках, ви розумієте, за що ви заплатили. Без знижки, по-моєму, 380 гривень в магазині Вродлива хайлайтер коштував. Мені дали знижечку 5% і мені він вийшов там щось 361. І це хайлайтер доохромний. Фініш, принаймні, так заявлений, що він має бути доохромний. Місячний сяйво таке, Moonlight Glow. Має сяяти з усіх можливих місць, shines all the way to the underworld. Це у нас відсилочка до самого мультфільму, де була та наречена. Дуже прикольно, коли бренд приділяє увагу деталям, я на таке дуже падка. Я прям ціную, коли, якщо ви вже робите колаборацію з чимось, з фільмом, мультфільмом, чи... Так, що у нас там ще люблять робити? Навіть з іграми зараз роблять всякі колекції. То, щоб ви брали це в руки і ви розуміли, про що йде мова. Хайлайтер відкриваєте тут у нас Джонні Депп, той персонаж, якого грав Джонні Депп, і Труп нареченої. Також Спаркі, по-моєму, так називався цей песик. І хайлайтер блакитного відтінку. На рефілі є метелики. Мені здається, що от якщо ви любите Бертона, то вам треба це мати. От дійсно. Бо дуже якісне пакування, дуже якісний хайлайтер, він дуже-дуже яскравий. Я його, правда, ще на обличчя не наносила, але його навіть шкода мазати, шкода свочити. Настільки це все гарно виглядає нетронутим, що от є така косметика, яку шкода використовувати. Це той випадок, бо аж занадто гарно це все виглядає. І так як хайлайтер дуже холодний, щоб якось зібрати докупки наш сьогоднішній образ, все-таки мені сьогодні довго з ним ходити. Я зазвичай після психотерапевта десь після 5-ї вечора аж вдома буваю, а зараз 10-та ранку. Я підготувала знову глітер від Color Intense. Ви його вже бачили в моїх фаворитах. Це Shine Streamers. Новиночка. Відтінок 01, він такий блакитно-рожевий доохром, якраз те, що треба прям під хайлайтер She Glam. Я хочу використати цей глітер на рухому повіку, щоб бодай якась цікавинка була. Ви зрозумієте, про що я, коли ми будемо наносити Charlotte Tilbury. На жаль, на очах нічого цікавого, і такий глітер може стати прикольним акцентом. Хочу попередити, перед тим, як ви побіжите скуповувати той Shine Streamers від Color Intense, може роз'їдати під собою тінюшки. Якщо ви не використовуєте такі глітери від Color Intense, у мене всього два відтінка є, просто на повіку, а намагаєтеся нашарувати на щось такий глітер, то він дійсно може під собою щось роз'їдати. Або треба бути максимально обережним, щоб нічого не поїхало, не розвалилося. Коли я не знала про такий нюанс глітерів і на готовий макіяж таким достатньо товстим шаром наквецяла глітер, він мені все нафіг роз'їв. Тому треба бути обережним і тонесенько розподіляти все пальчиком. І, звісно ж, я не залишу вас без побажання гарного дня. Щось я так натеревеніла про ту косметику і зрозуміла, що фльор не дуже гарний після смак такий, ніби я половину насварила. Ну так воно і є.
та не дивлячись на ніякі перешкоди, сподіваюся, що макіяж вийде симпатичним, я його з вами вигуляю. І хочу сьогодні вас надихнути. Знаєте, є такі оці календарики відривні, і мене дуже надихають фрази, які там кожного дня пишуть. Можливо, я сьогодні буду вашим тим календариком. Я той знак вийти сьогодні на прогулку. Якщо у вас гарна погода за вікном, тим паче. У мене сьогодні явно не гарна погода, сьогодні плюс 14 градусів, типовий Львів, літо. Але навіть 14 градусів не стане на заваді мені себе вигуляти, бо кожен день особливий, навіть якщо є якісь такі незначні негаразди, все одно можна зробити його цікавим. Похмура погода, вона така атмосферна, можна взяти кавуську чи чаюську, от у мене зараз чорний чай, і почитати книжку. Що я вам тут в різні всякі приклади надаю, чи можна себе зайняти, я думаю, ви і без мене прекрасно знаєте, що ви любите робити. От я той самий знак – зайнятися улюбленою справою, щоб відволіктися, підзарядитися, бо дрібнички, вони роблять велику справу, насправді, так само, як і маленькі донати роблять великі справи. Та-та, я не втомлюся нагадувати, що ми допомагаємо захисникам і захисницям, завдяки яким у нас взагалі є можливість з вами жити життя, спілкуватися, бодай, через екран. І якби не вони, то нічого б цього не було, ні каналу, ні України. А ми з вами хочемо чого? Ми з вами хочемо перемоги, бо немає у нас іншого шляху. Слава Україні! Давайте швиденько прискоримось, бо мені здається, я так розтервенілась, що нічого не встигну і буду потім бігти до того свого психотерапевта. А запізнюватися не можна, бо наскільки ви запізнетесь, настільки менше у вас буде прийом. А того ніхто не хоче, тим паче я. Я зараз підготую повіки консилером від Eveline Van De Match. Почну принаймні з консилеру. Я думаю, що базу ми сьогодні не будемо ніяко використовувати, бо за таку вартість тіней вони мали б самі себе наносити. Швидко нанесу блиск на губи, щоб вони трошки зволожувалися в процесі макіяжу, бо у мене вони такі покусані, мені на стані ночі жахи сняться. Що мені сьогодні тільки не снилося? І моя вчителька зі школи англійської, і німецької вчителька, яка в декрет пішла. Я про це точно перед сном не думала. Там мене і снігом завалило лавиною, і з Геральдом з Рівії я по Нью-Йорку літала на колісніці. Господи, що в мене в голові коїться? Путін, щоб ти здох! Давайте одразу переходимо до палетки Charlotte Tilbury. Куди вже відтягувати? Я просто дуже хочу зробити щось симпатичне, але я не впевнена, що у мене з цією палеткою щось симпатичне вийде. Я хочу сьогодні почати працювати від темного до світлого, а не навпаки. Чи все-таки від світлого до темного? Я звикла від світлого до темного працювати, але хочеться зробити таке насичене затемнення зовнішнього куточку. Давайте все-таки почнемо з відтіночку, який перший, такий достатньо світлий. Ми його під брови з вами зараз швидко намажемо. Не те, щоб я зі світлого починала, зараз я починаю виходити з такого хайлайту своєрідного. Бачите, це сатин. Абсолютно нічого цікавого, абсолютно звичайна формула. Не розумію, з чотирьох відтінків, як можна було покласти один такий абсолютно звичайнісінький. Окей, давайте візьмемо найтемніший, це у нас відтінок Smoke. Ну, в принципі, яка різниця, як вони називаються? Бісить, що назви отут-от позаду і всередині палетки немає нічого. Ніяких опознавательних знаків. Бо якщо палетка стільки коштує, то можна було б і всередині назви теж наквецяти. Я набиваю собі такий куточок достатньо м'якими рухами. Спочатку набиваю і потім трошечки тушую коловими рухами. Я не хочу сьогодні макіяж на півобличчя, щоб моя психотерапевт мене не злякалася.
що насправді вона вже звикла до моїх кольорових макіяжів, бо я до неї зазвичай приходжу з дуже сяючими щічками, ото що я вам показувала, що у мене там хайлайт на хайлайті відбувається в фаворитах, та? Я от так фарбуюся до неї теж, коли у мене щічки спочатку заходять в кабінет, а потім вже я. Так, я думаю, що от такої кількості тіней цілком достатньо для затемнення. Ну, таке воно якесь сатинове, достатньо звичайне. Повторюсь, напевно, я не цільова аудиторія. Я зараз бомблюся, бо типу, у мене вона в руках є, я можу її оцінити як користувач. Можливо, якби у мене була більш вікова шкіра, мені б ця палетка більше сподобалась. Ну от я не цільова аудиторія цієї косметики. Просто що я то думала, що вона може всім підійти, що я як візьму в руки Charlotte Tilbury, що у мене буде вах і ах, і я не захочу більше нічим іншим користуватися. А такого ефекту точно не відбувається. Рефіл пилить, коли ви набираєте, але під очі майже нічого не сипеться. Набираю відтінок другий. Такий достатньо руденький. Щось забулася вам прокоментувати. Зараз на інше око будемо разом наносити. Тут палетка все за вас вирішила. От у вас відтінок затемнення, от у вас складочку, от у вас під брови, і от у вас типу прикрашалочка. Щось інакше у вас не вийде, бо палетка прям вам каже, от перший відтінок, от другий, от третій, четвертий. Вони прям пронумеровані. В плані розподілення, ну, мені здається, що я бачила тіні і цікавіші. Ну, воно нормально тушується, але так, щоб я прям така, о, воно само себе наносить, о май гад, ні. Можливо, через те, що настільки тепло. Я люблю теплі відтінки, але тут прям аж занадто. Це, напевно, один з найшвидших макіяжів, які ми робили за останній час. Тут більше нема на що часу витрачати. Давайте одразу будемо влазити в красивий, типу красивий прикрашалочний відтінок. Він має бути як блискітки для дорослої дівчинки. Він замилюється, падла. Ну, от як може бути один відтінок, який типу красивий, і він вже замилюється? Я розподіляю це на рухому повіку, і я спеціально зараз не беру клей для глітеру, нічого, бо пам'ятаємо, скільки палетка коштує, вона б мала нам ще й каву заварити, але ні, воно таке напівпрозоре і фактично не сяє. Єдиний плюс – це те, що воно лягає дуже-дуже тоненько, і зараз, коли ми будемо квецяти глітер від Color Intense, скоріш за все, у нас не буде нічого там кашлатитись, роз'їдатись і так далі. Я намагалася це нашаровувати. Оце максимум, що я можу витягти з найгарнішого відтінку. Мені цього дійсно замало. І давайте я зараз візьму якийсь пензлик. Так, який би нам взяти? Такий невеличкий. Наберу багатько цього рефілу, скільки набереться, трошки збризнемо фіксуючим спреєм і бодай у внутрішній куточок спробуємо це набити адекватно. Так, брізь, піц. Я думаю, одного пщик достатньо. І от внутрішній куточок давай падласяй, бо треба. Куди вже тягнути, у нас тут все дуже якесь нудненьке. І стягую одразу на нижню повіку, бо тут от у нас лисувато. І бачите, хоча б у внутрішньому куточку з фіксуючим спреєм щось на кшталт такого спарклу з'явилося. Якщо ви думаєте, що ви купуєте Charlotte Tilbury, ви зможете працювати тінями без бази, що ви вже вклалися коштами і палетка сама себе наносить, то не думайте так. Вам знадобиться або фіксуючий спрей, або липка база. Ще хочу пухнастим пензлом повернутися в перший відтінок, такий світленький, хайлайтний, і по межам тушовки пройтися, бо щось мені тут не подобається перехід в шкіру. Ліпше він не сильно стає, але раз уж ми саме цією палеткою користуємось, то доведеться брати
те, що дає палетка. От таке у нас з вами вийшло. Поки я не додала глітер від Color Intense, можете оцінити, що тут коїться. Що я так прискіпуюсь до палетки? Бо, на мій погляд, з тою кількістю палеток, що у мене є, бюджет дає більшу кількість варіацій, формул і фінішей, ніж оце недорозуміння по співвідношенню ціни якості, та візьмемо ті саме Varieté, Eveline Timeless Bronze Edition, шикардосна палетка, купа сяючих, матові, які самі себе наносять. І ось така бздюшка на 4 відтіночки, де найгарніший прикрашалочний, він не сильно той прикрашає. Тепер будемо наносити з вами глітер від Color Intense. Заодно макіяж занадто теплий. Зараз я так показую. Я беру пальчик і глітер отак от на пальчик тоненьким шаром розподіляю. Поки він не застиг, я переношу глітер на рухому повіку. От єдиний дійсно плюс, що Charlotte Tilbury так тоненько наноситься, цей прикрашалочний, що глітер переходить теж чудово від Color Intense, бо тут просто нема що роз'їдати. Ближче до внутрішнього куточку я трошки вже із аплікатору переношу, щоб тут більш насичений ефект глітеру був. Зараз треба почекати, поки глітер схопиться. Він зараз вологий. І я, по-моєму, вам це не проговорила. Глітер пахне, він ароматизований. Він пахне так само, як і глиски. У мене тут під рукою є один Gloss Fetish. От блиск пахне один в один, як... Блиск пахне один в один, як глітер. Мені здається, що для чутливих очей це точно не плюс. І майте собі на увазі, якщо ви не любите ароматизовану косметику. Я зараз ще глітер додам просто от такими цяточками, прям-прям дуже точково. Мені мало якогось такого приколдесу. Зараз ще дві такі крапочки в внутрішніх куточках з'являться. Поки глітер підсихає, я знаєте, що зроблю? Я візьму хайлайтер від She Glam і ще й хайлайтер на рухому повіку жахну. Бо, по-перше, хто мені заборонить, а по-друге, хочеться. І, напевно, так, макіяж буде більше в моєму стилі все-таки. Окрім огляду, я сьогодні зацікавлена виглядати так, щоб собі подобатись. І чого з цього приводу не додати хайлайт від She Glam? Прекрасно. У нас тепер будуть блакитні повіки. А це достатньо прикольно виглядає, бо у нас дуже-дуже теплий макіяж, форма макіяжу, там де тушовка, і сяєння буде холодне. От, тепер ви можете знати, що She Glam ви можете і на очі додавати, бачите, яка повіка симпатична. Я думаю, що... Зараз треба швидесенько нанести тон. Сходила за тушу. Перед тоном забулася зовсім, що треба б туш нанести. Це у нас Maybelline Sky High. Мені подобається, як вона розділяє її, надає об'єму. Єдине, що підкручення немає. Такого, як від класичного Lash Sensational. Але от щось в цій туші є. Народ, у мене аварія. У мене намисто порвалося, здається. Зараз я Ромі віддам на починку. Що тут коїться? Так, у мене відірвалося те, що вже відірвалося. Блін. От вирішила зекономити, купила недороге намисто за 240 гривень. І що, воно постійно рветься. A few moments later. Це, друзі, намисто перезав'язала. З губ блиск стерла. Давайте мазати тон. Зараз ще сережки знімлю. Бо я забуваюся проходити потім зону біля вушок. І мені потрібен аджастер. Аджастер у мене від Hen. Foundation Brightener. Він у них один такий біленький. Тону наношу, напевно, десь півтори помпи. Так тиць-тиць.
і аджастеру набагато більше, ніж тону треба. Інакше, ой-ой-ой, а чого в мене аджастер тут якась олійка з нього повитікала, так погано, не надо так робити. Він тон мені дуже темний, тому мені треба дуже багато аджастеру. Не дивуйтеся, що його аж так багато того білого, все одно тон буде мені руденький, я більш ніж впевнена. Скільки його не наносила, він ще трошки окиснюється, на мені виглядає як автозасмага, тому я сьогодні буду, скоріш за все, відрізнятися по тону на шиї і на обличчі, бачите? І це після стільки аджастеру, він все одно такий темний. Так, зараз я собі на щічку перенесу, то що на пензлі. І ще аджастеру жахну, бо мене щось взагалі не влаштовує, який відтінок вийшов, так аджастер. Не закінчуйся, я тебе прошу, мені ще багато тональних засобів тобою треба висвітляти. Ну, Бог з ним, буду пані Гарбузик. Що, вперше чи що? Переношу на обличчя. Так, з пензля можна серветкою прибрати і почати розподіляти вже на шкірі. З плюсом це те, що цей тон від Шарлотти, він такий дуже-дуже тоненький. Він чимось мені по відчуттях схожий на NYX Can't Stop, Won't Stop. Мені підписниця дарувала також. Мені дуже-дуже подобався той тон по фінішу, але він мені так само дуже темний. Абсолютно не мій відтінок там був у Шарлотти. От таке ж тоненьке відчуття, що тут досить багато перекриття, але він не відчувається. Просто що NYX, він ще й виглядав на шкірі ліпше. Бувають ж такі тональні, які, якщо у вас і так сама по собі шкіра класна, вони зроблять її просто ще ліпшою. І якщо у вас є якісь недосконалості, то тон буде їх підкреслювати, гарнішою ви не станете. І мені здається, що тон від Шарлотти – це такий самий випадок. Якщо у вас сама по собі шкіра гарна, то вам буде в ньому гарно. Якщо у вас є якісь почервоніння, там, бугорки і так далі, то ви так і залишитеся з почервоніннями і з бугорками. Щось у мене таке відчуття, що в мене зовсім не вийшло замішати тон з аджастером, і я виглядаю прям як гарбуз такий. Не пані гарбузик, знаєте, така симпатична, бо бувають симпатичні гарбузики, а от прям такий гарбуз, який лежить в куточку, про нього всі забули, нікому воно не треба, але не подобаюсь я собі в цьому тоні. І в плані текстури шкіри, він через те, що такий лонгластін, як заявлений, що він має і весь день, і всю ніч у вас залишатися, підкреслює те, що я навіть не знала, що у мене є. Давайте, напевно, якось давайте софтбокс повернемо. Ви роздивитеся все, що тут відбувається. І я якимось чином зараз перенанесу тон, принаймні частково, на якийсь свій інший. Бо мені сьогодні весь день з тим ходити. Я не хочу, щоб у мене це залишалося на обличчі. Ну це справді не гарно. Якщо тіні ще півбіди, то макіяж от шкіри, прям некомфортно, некрасиво, на що треба. Знаєш, там цікаве то є, але доброго нема нічого. Хоч сьогоднішній макіяж важко назвати Good Makeup Day, я не здаюсь. Давайте нанесемо рум'яшки від Кайлі. Це кремова формула, тому її треба наносити до пудри. Рум'яна в формі сердечка. Що нам ще треба? Я наношу десь по 3 серденька, трошки піднашаровую для початку. Якщо мені ще треба буде, то я завжди можу повернутися до стіку і ще нанести. Та варто починати з малого і потім вже донашаровувати, бо рум'яна дають це зробити. Давайте ще собі на яблучко основний колір додамо. Я посміхаюся і розподіляю. Мені здається, що відтінок рум'ян просто супер ніжнятінський. У них не маленький, на жаль, розход. І мені здається, що вони доволі швидко закінчаться.
Та це ж крем, напевно, і ліпше, щоб вони не сильно довго сиділи у вас в косметичці. Я маю на увазі, що строк придатності у них після відкриття не такий довгий, довговічний, як у будь-яких сухих рум'ян. Уф. Щось я з тим макіяжем обличчя дуже засмутилася. Зараз мені нічого не подобається, ні волосся як сохне, тут якась пакля просто. Треба буде їх вкласти. Давайте запудримося і трошки приведемо до лади уже бронзер, сяючі рум'яна і хайлайтер, звісно, який вас так сильно зацікавив. Пудру я беру від Glam Shop. Дуже люблю її використовувати для життя, так як сьогодні ми з вами здебільшого, ну, в кадрі, звісно, я теж довго перед вами сиджу, але мені їхати на інший кінець міста, тому я беру пудру, яка блюрить з ефектом блюру. Беру спонж з ліжки і зараз пройдуся по Т-зоні. Я починаю пудритись от такими рухами. Спочатку закріплюю зону під очима і от такий ніби напівтрикутник. Так само повторюю з іншої сторони. Мені основне, що треба закріпити, це та зона, де у мене себум перший виділяється. Залишок обличчя, особливо периферію, можна вже не спонжем проходити, а звичайним пензлем. Що я і роблю? Ой, щось я пудри забагато висипала. Лоба можна запудрити. У мене тон, який не сильно сяючий, тому я в цілому зараз не сильно сяю. Давайте перейдемо до контурінгу тере бронзеру, бо тут такий класний відтінок. От бронзер точно тут кльовий в палеці від W7, бо він не занадто теплий, не занадто холодний, не можна як бронзуватися так і контур створювати, тому я зараз спочатку як по зоні контуру проходжуся і також ефект бронзування додаю більш широко наносячи цей відтіночок. Мені здається, що навіть на найсвітлішу шкіру, у мене, до речі, палетка Light Medium, бо є ще Medium Dark, можна наносити і як контур, і як бронзер. Рум'янець я беру також з палетки від W7. Тут є надзвичайної краси сяючий топор для рум'ян, такий золоторожевий. Я посміхаюся і здебільшого на яблучка переношу, трошки відтягуючи на вилицю. Дуже гарно. Я от саме цей відтінок юзую з палетки найчастіше, бо це гарно. Це такий сяючий топ до хрому. Давайте тепер наносити хайлайтер від Glam на вилиці і на носика. Він такий трошки суховатий і немає дзеркальця, треба дивитися в своє. Так як він дуже яскравий і кольоровий, я зараз спочатку нанесу на певну зону і буду відтягувати на периферію, теж спочатку на яблучка здебільшого, і от сюди відтягуємо. Бачите, це майже таке трупне сяйво, дійсно блакитне. І під софтбоксами віддає такою лавандою трошки, дає такий заполірований ефект шкірі. Мені подобається, немає окремих блискіток, і це прям така полоса сяюча. Якщо у вас вже є щось від Glam, наприклад, хайлайтер Chroma Zone колекції, та, чи мультихром такий рідкий, я думаю, ви вже знайомі з такою формулою тут. Фініш дуже схожий, у Glam все плюс-мінус однакове. Це не окремі блискітки, але дуже яскраве сяйво. Хіба що на сонечку ви зможете розгледіти окремі блискітки, а вдома це от така ніби хайлайтерна полоса, ніби це зі шкіри йде, ніби не поверх сидить, а ніби у вас шкіра стає отака сяюча. Це дуже прикольно і ніби фотошопно. Я просто це все вже бачила, тільки в інших кольорах від Glam Chroma Zone і мультихромний хайлайтер. А це от те саме, тільки з блакитно-лавандовим підсвіченням. От. Я від такого просто пісіюся кип'ятком, мені дуже подобається. І я бачила, як це виглядає на вулиці, бо я дуже часто ношу ті хайлайтери, які у мене вже були до цього.
Мені здається, що цей я точно заюзую до дир. Відвертий мінус у всього щеглем, не тільки у цього хайлайту, а й всього іншого, що є у мене сухого від них, затираються, замилюються рефіли. З часом, якщо ви будете багато використовувати, скоріш за все, у вас буде така корочка зверху, її варто знімати. Тоді хайлайтер буде працювати так само, як і працював, коли ви тільки його отримали. Давайте збризнемось фіксуючим спреєм. Мені здається, що з хайлайтером щеглем я навіть уже не так сильно бішуся зі свого образу. Бо хайлайтер додав такої ізюмчику, щоб прям все стало на свої місця. Давайте нанесемо помадку. У мене фіксуючий спрей вже висох. І я піду собі в кладову лоцечко. Так. Сьогодні, звісно, караул у мене з губами. Дуже я все покусала. І у Rare Beauty оця формула, вона не любить якісь недосконалості. Це прям матова помада в пулі, яка поводить себе за фінішем, як помада-застигашка. Не в плані того, що вона застигає, а в плані того, що вона все підкреслює. Ось так от виглядає свіжо нанесена помадка від Rare Beauty. Я вам розповідаю про помаду, а сама дивлюся на щічки. Хайлайтер дивовижний. Помада не коштує своїх грошей. Це факт. Вона дуже дивно злазить, коли ви їсте, вона сходить нерівномірно, вона не любить шелушинки. От я зараз вночі покусала собі все, що могла, і прям дискомфортно. Але відтінок дійсно крутий, якщо ви шукали дюб на пілоток. Видно хоч щось? Не сильно. Давай ти розвернешся отак. О, дуже сильно жовтить. Рухайся. Ну ладно, це плюс-мінус влітно. Давай-давай. Іди туди.
Так, друзі, я вийшла від психотерапевта. У мене був дуже важкий прийом. Я трошки тут поплакала. Не знаю, що у мене з макіяжем. Світло таке, що, здається, макіяж дуже насичений. Насправді просто похмуро. І тому таке враження, що аж настільки я нафарбована. Насправді, ну, ви бачили, коли Рома робив до зйоми, то воно набагато все світліше. Боже, у мене ж ручки трусяться. Мені здається, що хайлайтер не тьмяніє. Все просто прекрасно. Помаду я перенаносила після їжі повністю. Після перенанесення з нею все ок. Головне після їжі обережненько її серветкою прибрати і тоді вже наново наносити. І на очах, там, де Glitter Color Intense та ще Glam, то там круто. Там, де тіні Charlotte Tilbury, я щось не в захваті. Як не була в захваті, так і... Ну от, все, мені не подобається. Тож, дякую, що додивилися відео аж до цього моменту. Мене надзвичайно мотивує ваша підтримка, лайки, коментарі, перегляди. Це все допомагає Ютубу зрозуміти, що мій контент цікавий, його можна рекомендувати іншим. Якщо у вас є бажання і можливість підтримати канал фінансово, залишаю QR-код від банків Монобанку, куди ви можете здонатити будь-яку суму. І також залишаю QR-код від мого інстаграму. Якщо ви ще не підписані і хотіли б залишатися на зв'язку трошки довше, аніж просто коли виходять відео. Я б точно не назвала сьогоднішній макіяж вдалим, чи макіяж, яким я надихнулася. Мало б бути дорого-багато, а вийшло дорого-багато і не сильно гарно. Давайте пройдемося по кожному продукту окремо, бо є що сказати. В цілому, якщо розглядати образ цілісним, а не щось окреме, то мені подобається макіяж обличчя на диво, після того, як я перенанесла тональний. А от макіяж губ і макіяж очей я б знову перенаносила, якби це був не огляд, а от просто мені треба прогулятися до психотерапевта і повернутися додому, то я б так не нафарбувалася. Палетка тіней абсолютно не моя історія. Для мене це занадто нудно, і нудно не в форматі, що я не люблю нюд, я обожнюю нюдові палетки. Але формула тут якась така, що не змушує моє серце тьохкати. Мені просто не хочеться нею фарбуватися. Єдиний відтінок, який тут прикольний, він замилюється, і тоді питання, на що взагалі витрачати кошти на такі дорогі тіні. Як я вам вже казала, ви можете купити Eveline і... Eveline Nude, особливо нюдові палетки, вони будуть працювати в рази краще, ніж Charlotte Tilbury. Можливо, я через роки знову нафарбуюся, коли у мене більше зморшок буде, і я тоді осягну, в чому прикол, бо мені часто ви пишете, у кого є вікова вже шкіра, що дорогі палетки, вони класно працюють на віковій шкірі. Я наразі не можу це затестувати, бо у мене майже немає зморшок, і... На мої 30 рочків, ну майже 30, 29 рочків, мені не подобається, я вам не можу це радити. Тональний так само, не проблема відтінку, звісно, відтінок не мій, але от формула, все так підкреслюється. Якби у мене була ідеальна шкіра і мені треба було перекриття додати, якось вирівняти тон шкіри, я б все одно звернулася до іншого тонального, бо цей тон робить з моєю шкірою... стан гірше, ніби я до тону виглядала ліпше, ніж з ним. Як це взагалі може так бути? У мене є якісь текстурні моменти, так текстура підкреслюється. До тону я навіть не знала, що у мене взагалі є проблема з волосічком на обличчі. Тон дуже підкреслює волосся. Хутро, хочеться сказати, особливо зона там, де вуса. У мене інші тональні таке не роблять. Airbrush Flawless, ні Airbrush, ні Flawless просто підкреслює все на світі і дуже хочеться його себе поскоріше змити. Палетка для обличчя Dupe на фоні оригінальної Charlotte Tilbury сьогодні навіть непогано і спрацювала. Тут гарний відтінок бронзерого контуру, гарний відтінок доохоронний. Єдине, що мені прям сильно-сильно не подобається в цій палеці, так це відтінок хайлайту, тобто мені подобається навіть
сяючий відтінок а-ля для бронзеру, топер для бронзеру можна міксувати з матовим, і у вас вийде таке підсвічення. Оцей доохромний топер для рум'ян – конхветка. Але сам відтінок хайлайту, такий а-ля шампань, класичний, золотавий, ну, він ні про що. У мене знато багато інших хайлайтерів в колекції, які ліпше себе поводять. Це, знаєте, просто золото, яке і не сильно то і блищить. Можливо, цей хайлайтер можна використовувати як підсвічуючу пудру. Точніше, можна було б, якби він не був мені затемний. Якщо ви трошки більш засмагла, можливо, вам це буде гарно як етап полірування шкіри, один таких з фінальних. Бо в мене, наприклад, немає фінішної пудри від Hourglass, вочевидь, вона дуже дорога. І я використовую для такого заполірованого ефекту шкіри хайлайтер Ламель. Можливо, от такий тип хайлайтерів, як у W7 і як у Ламель HD Highlighting Powder. Це якраз можна використовувати як дюб на Hourglass, та для мене W7 ще й затемний. Тому з цієї палетки я використовую лише 3 рефіли. Рум'яшки від Kylie мені сподобалися. Це взагалі перше щось від Kylie оригінальне, що я пробую. І це подарунок, тому я довикористовую точно в нульці рум'яна. Але чи б я сама їх купувала? Вони класні, от немає чого поганого про них сказати. Просто що, знову таки, з бюджету ви можете взяти щось дешевше, і воно буде працювати не гірше. Можливо, навіть ліпше в деяких місцях, бо це формула така, що, напевно, якщо у вас занадто жирна шкіра, що себом прям не контрольований, там через годинку вам вже треба пудритись, можливо, на вас ці рум'яна й триматись не будуть. Ну, бо все, що кремове, воно ліпше на такій суховатій шкірі. Не буду нічого додавати такого лайливого, бо нічого поганого в них нема. Окрім того, що в бюджеті є зараз таке різноманіття, що питання, на що вам купувати Kylie. На мій погляд, хайлайтер від Shiglam вартий уваги. І це лімітка, це, по-моєму, навіть ресток, тобто колекція вже була, і Shiglam зараз наново випустили. Якщо ви хотіли, то це точно можна брати і треба брати, особливо якщо ви фанат Тіма Бертона. Просто я в захваті, як це лягає. Дуже незвичний відтінок, такий блакитно-лавандовий, при деякому освітленні навіть рожевуватий, але здебільшого це такий прям холодок. Якщо ви любите робити макіяж очей холодний, то вам взагалі це буде круто. У мене сьогодні просто намішано, бо зна що. У нас тут і тепле, і холодне, і тим не менш це все одно виглядає симпатично. Я зараз дуже подобаюся собі в оцій зоні макіяжу. Помадку від Rare Beauty я вам вкотре показала на каналі, щоб ви на неї не витрачали свої кошти, бо формула, на жаль, не така комфортна, як хотілося б. І у Rare Beauty є більш цікавіші запуски, аніж матова помада. Футляр тут, звісно, цікавий, але ж ми купуємо помаду не для того, щоб користуватися футляром. Оце бавитися, та тиць-тиць-тиць-тиць, незрозуміло що. Ну, я не знаю, що можна було зробити не так. Це помада в пулі. Скільки років бренди просто мільйонами випускають помади в пулі, і саме ця так жахливо сходить під час їжі. Якщо ви нічого не їсте, а просто п'єте, то в цілому губи будуть виглядати нормально. Але після їжі треба все перенаносити. Ледь не забула про глітер від Color Intense. Мені хочеться вам його порадити, але багато але. Це класна новинка, запуск від бюджетного бренду за бюджетну вартість. Але от собака, ну роз'їдають вони під собою тіні. І чим більше я ними користуюся, тим більше я це помічаю. Якщо ви хочете їх купити, щоб використовувати як от однушку, взяли собі, наквецяли на рухому повіку і побігли, то вам вони точно сподобаються. Якщо ви ж хочете їх використовувати як, не дай Боже, лайнер, бо, по-моєму, тут навіть написано, що можна використовувати в якості підводки для сяючих стрілок або для створення креативних малюнків на тілі. Мені цікаво, Color Intense самі пробували це робити? Ну, воно ж роз'їдає під собою все. Для мене це класна новинка для швидкого макіяжу, коли ви, крім цих Shine Streamers, більш нічого не використовуєте. Коли ви
донаносити поверх чогось, то будьте обережні максимально, щоб не зіпсувати уже існуючий макіяж. Тому так, друзі, сьогодні у нас такий веселий день макіяжний, і намисто порвалося, і тон довелося перенаносити. В фіналі нібито я навіть і викрутилася, це виглядає непогано, але я все одно не задоволена. Напевно, назву це відео антизнахідки, чого б і ні. Мені здається, я також детально розповіла про все, що могла і не могла, щоб ви змогли зробити якісь висновки, що вам треба і що не треба. Ви знаєте, що я вам ніколи не буду радити те, що я сама не використовувала. Пишіть, що б ви хотіли спробувати, або що б ви не хотіли спробувати після такого відео. Була рада вам показати She Glam, дійсно вартий уваги хайлайтер. Новинка не новинка, в колекції з'явився, і я не можу цьому натішитись. Пообіцяйте мені, що будете берегти себе, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Русня досі на нашій землі вчиняє геноцид, тому ми не можемо знати, прокинемося ми наступного дня чи ні. Цінуємо кожен наступний день і сподіваюся, що дуже скоро знову побачимось в наступних відео.